Успішній роботі українських ракет по Севастополю передували спільні спецоперації гурту СБУ. Служби систематично знищували флот надводними дронами і систему протиповітряної оборони окупантів. Вибухнуло декілька установок С-400 «Тріумф». А ще СБУ викриває зрадників, підривають мости та непомітно знищують ворожу техніку. Про найяскравіші операції наших спецслужб за час вторгнення Росії розповість Єлизавета Яковлева. Вибуховий привіт окупантам у Криму передали українські спецслужби кілька днів тому. Під ударом – військовий аеродром неподалік міста Саки. Відомо, що на летовищі було 12 повітряних суден. Поруч – база підготовки операторів дронів «Камікадзе» і зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер». А на цих кадрах фахівці Служби безпеки України викривають російську агентуру на Миколаївщині. Зловмисники збирали інформацію про військову техніку ЗСУ, її кількість та розташування. Зібрані дані передавали росіянам. За що задержали? За шпіонаж. Шпіонаж в пользу кого? В пользу Росії. Що передавав? Дані о заводі. Какого? Кроме завода. Ну, дані о том, что происходит в городе. В умовах війни фахівці СБУ провели чимало успішних операцій, кожна з яких філігранно спланована, нерідко протягом кількох місяців. На кожному етапі від стресу, від нервування можна було скинути 2-3 кілограми. Тобто, щоб це легко, да? Там, коли ти спиш, це там трясешся, щоб все воно правильно зійшлося, щоб не розкрили тебе, щоб не потрапити під гру росіян. Іван Ступак у 2004-2015 роках працював у головному управлінні СБУ в Києві та Київській області. Був оперативником, займав керівні посади. Каже, зараз у Служби безпеки України роботи дуже багато. Ловити зрадників і коригувальників вогню, диверсантів та шпигунів. І далеко не кожна історія потрапляє у публічне поле. Після війни ви ці історії почуєте. Допомагають десь або інформацію дати по кримінальних колах, да, там, хто, де, куди, як. Наприклад, що якийсь колаборант приїхав до коханки, що можна тут, його автомобіль стоїть, можна його замінувати, за ним ніхто не слідкує. Або прямо залучається до знищення. Однією з найбільш вдалих операцій СБУ Іван Ступак називає удари по Кримському мосту та нещодавнє знищення комплексу С-400 в районі окупованої Євпаторії. І що летить? Десяте вже. Тепер бавовна у Криму розквітає дедалі частіше, жаліються місцеві туристи. 14 взривів було, одна вспишка над нами була. Це все, що слышно. У нас виходить окна на морі. Утім, усе це не просто яскраві спалахи. Справді успішною можна вважати операцію, коли нашим захисникам вдається знищити не лише ворожу техніку, з якої окупанти запускають ракети по українських містах, а й мозковий центр ворожого комплексу. Там близько 6 юнітів. Шість юнітів різних. Одна запускає, одна заряджає, і то ракетні. І головний з них – це командний центр, де сидять ці російські військові, коли показують ці радари, вони стоять, там дивляться по ньому, куди стріляти. Звісно, Росія має тисячі одиниць техніки та безліч потужних ракетних чи розвідувальних комплексів. Утім, кожен точний удар, що його здійснюють наші захисники, сіє паніку серед окупантів. Дають зрозуміти, що наші спецслужби на крок попереду. Знищення таких систем створює напругу на півострові, створює прогалини в системі оборони. І там, де немає протиповітряної оборони, там будуть українські ракети, українські дрони. Представники наших спецслужб є і у глибокому тилу ворога, наголошує військовий експерт. А отже, спокій і тиша для окупантів – дуже примарні відчуття. Адже наші очі та вуха є скрізь. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».